Марина Панова прийшла на ярмарок вакансій знайти підходящу роботу. Жінка – мама трьох дітей. Тому їй важливий нормований робочий графік, аби часу на родину вистачало. Я мама трьох дітей, тому основним критерієм для пошуку роботи є те, щоб я могла суміщати роботу з особистим життям. На ярмарку пропонують вакансії різні підприємства. Тут і заводи, банки, державні структури та багато інших. Загалом робочі місця надають близько 40 організацій. Наявна база вакансій більше тисячі. Тому зараз роботодавці зібрані з найбільшою кількістю вакансій і різнопланові. Від різноробочих, кінчаючи конструкторськими вакансіями, це окрема банківська справа. Подібні зустрічі позитивно впливають на стан безробіття області. Близько 30% людей, котрі приходять на ярмарок вакансій, знаходять робочі місця. Додав директор Полтавської міськрайонної філії обласного центру зайнятості. Це можливість обмінятися контактами, домовитися про зустріч. Хтось, хто планує змінити роботу, звільняється з попереднього місця роботи, знаходить іншу. Зазвичай кожен з роботодавців, от видимо приблизно в статистику, в залежності від кількості вакансій, 10-15 чоловік собі знаходить. Марина Панова знайшла декілька вакансій. Зокрема, зацікавила вакансія патронатного вихователя. Але обов'язково треба попередньо зателефонувати і погодити, щоб ми були на місці, тому що ми в районі ж працюємо, виїжджаємо, і з'явитися на співбесіду. Вакансія дуже цікава, але в ній є свої особливості, і будемо думати. В ярмарку вакансій взяли участь і студенти. Вони змогли домовитись з потрібними роботодавцями про проходження практики.